В Єрусалимі розпочалися попередні слухання щодо звинувачень прем'єр-міністра Ізраїля Бен'яміну Нетаньяху у корупції. Йому, зокрема, закидають шахрайство, хабарництво та зловживання довірою. Нетаньяху в суді представляє команда із 12 адвокатів. Впродовж 4 днів вони мають подати генпрокурору свої аргументи. А той до кінця грудня повинен вирішити, чи висувати Нетаньяху офіційні звинувачення. Сам прем'єр усе відкидає, а себе називає жертвою полювання на відьом. Напередодні ми представили половину наших аргументів у справі, донесли свою позицію до суду, надали чіткі й правдиві докази, деякі з них нові і, можливо, несподівані. Усе, що інкримінують нашому підзахисному, можна трактувати по-різному, тому ми сподіваємося, що врешті справу проти нього закриють.